Миколаївські зорі! Я не відчуваю! Ще! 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 Скажіть мені, будь ласка, вам сподобалось? Так! Чесно? Так! Я можу сказати великі слова вдячності директору фестивалю Наталії Анатоліївні Баштовій. Можу! Ваші обласки! Раз, два, раз, два, три! Це вам! Має бути такий фестиваль-конкурс, і він повинен жити, бо на сцені ви квітучі, ви емоційні, ви неперевершені, бо сцена робить людину саму найкрасивішу в світі. Я вдячний всім! Херсон! Одеса! Вінниця! Київ! Миколаїв! Кіровоград! Зараз він у нас Кропивницький! Щоб ви відчули єдину велику хореографічну сім'ю. Ви один у одного навчаєтесь. Ви відчуваєте саме головне дух фестивалю, силу фестивалю.